Мікроавтобус злетів у кювет біля сіл Туровичі та Старі Кошари Ковальського району. На місці аварії працювали рятувальники, поліція та служба екстреної медичної допомоги. За інформацією правоохоронців, водій буса, ймовірно, не впорався з керуванням і злетів у кювет. На жаль, пасажир, 34-літній ковальчанин, загинув. Є і двоє постраждалих. О 8.21 надійшло звернення з приводу ДТП безпосередньо по Ковальській трасі біля села Старі Кошари. По факту троє осіб було обслужено бригадами екстреної медичної допомоги, зокрема, одна біологічна смерть, один пацієнт із забоєм грудної клітки був доставлений в Ковальське МТМО, і ще один пацієнт відмовився від госпіталізації, там незначні пошкодження.